Зчитування особистого ключа. Я сподіваюся, що я там є. Ура! А чого виріжемо? Це прикольно. Ну, типу, висить сайт. Наша пароль сказала вслух, не знаю. Заяву подано. Мене звати Саша, я з міста Слов'янська, там я прописана, але вже 4 роки живу та працюю в Києві. Я вирішила змінити свою виборчу адресу на місцевих виборах, щоб мати право голосу в Києві. І зараз я спробую пройти весь цей шлях. Мені треба зайти на сайт Державного реєстру виборців і взагалі перевірити, чи є я в цьому реєстрі, чи взагалі можу я проголосувати. Я сподіваюся, що я там є. Я там є. Виборець з вказаними даними присутній у Державному реєстрі виборців. Так, перший етап пройдено. Я перевірила, що маю можливість проголосувати. Тепер тискаю кабінет виборця. Заяви, запити. Ідентифікуватися за ЄП, це мій електронний підпис. Завантажую свій ключ, обираю не печатку, а саме підпис. Пишу пароль, зчитую. Все є, нажимаю далі. О, ура! Написано «Ідентифікація успішна». Тут вже підтягнула мої дані, моє прізвище, ім'я, по батькові, дату народження. Мені треба вказати свій емейл. Натискаю на звернення щодо зміни виборчої адреси. Підстава зміни виборчої адреси. Фактичне проживання обираю, бо я прописана в Слов'янську, а фактично проживаю вже 4 роки в Києві. Такий вигляд має моя заява, заява виборця відповідно до статті такої-то. І натискаю «Подати заяву». І мене просить знову ввести мій електронний підпис. Я його обираю на своєму комп'ютері. Зчитування особистого ключа. Натискаю «Надалі». Заяву подано. Вашу заяву зареєстровано та буде розглянуто найближчим часом. Наскільки я читала, здається, протягом 15 днів приблизно, я отримаю відповідь. Я чекала відповідь рівно добу. Мені прислали на мою електронну пошту, що сорі, але нічого не вийде. І не вказали точної причини. Я передзвонила за номером телефону, який був вказаний там в електронній адресі. Спитала, що сталося. Виявилося, що там є якась плутанина з моєю адресою. Я її ще раз ввела коректно. І все вийшло. Знову отримала відповідь через добу. І таким чином змінила своє місце голосування нарешті.